я без приколу на повному серйозі можу сказати, якщо ти не хочеш нормально навчити стріляти з підствола чи совєтського, чи америкоса, блядь, і реально, і грати, задрочити в сталкер. Ну я вам склянусь, я на сталкері навчився стріляти, хуй ти тікаєш звідси. Я, блядь, хочеш, я щас скину, блядь, куди скажеш? Давай. Давай. Бо я не вірю вообще. Дивись, я щас без прицілу. Е, страхай. Я буду без прицілу кидати. Давай сюди по підерам, ось сюди, в цю посадку. Да. Дивись, щас перед посадкою попаду. А? Сталкер, блядь. Сука, сталкер, блядь. Григорович, мені сталкер 2 безкоштовно дайте. Львів'яне. Львів'яне.